Вони перемагали 3 роки поспіль у чемпіонатах Радянського Союзу зі спідвею. Вони – це золота епоха мототреку. Це ветеран Рівненського сигналу. 30 років тому гонщики вперше вибороли чемпіонство у змаганнях у Радянському Союзі. Володимир Кузнєцов – один з них. Шли к этой гонке очень долго и готовились очень серьезно. И команда подобралась к этому моменту очень хорошая. Сама гонка была, конечно, очень интересная. Тольятти такой спортивный город, я знаю. И тогда Балаково, Уфа и Октябрьский это были вообще-то команды и города с большими традициями спортивными. Спидвейными. И команда ровно тогда, наверное, не котировалась на первое место. Поэтому, когда победили, было много радости. Раділи 30 років тому разом зі спортсменами і рівненські вболівальники. Сьогодні ж, за тиждень до перегонів, у центрі міста відбулася фотовиставка, присвячена і 55-річчю рівненського спідвею, і гучній перемозі сигналу. Любителі спідвею не лише отримали автографи на фото, а й мали змогу поспілкуватися з ветеранами цього виду спорту. Сьогодні у всіх є можливість познайомитися з ретро-фотографіями, на яких зображено усі переможні події, переможні миттєвості, коли наші спортсмени здобували перемоги на мототреках, в тому числі не тільки рівненському. Так? Познайомитись можна з ветеранами спідвею. Це Віктор Кузнєцов, Анатолій Жабчик, Ігор Звєрєв, Сергій Тершак. Зібрати у центрі міста всіх зірок сигналу не вдалося. Когось з нами вже немає, у когось свої справи. Проте Сергій Головня переконує, що більше ветеранів збереться на змаганнях, присвячених Дню міста Рівного та 30-річчю перемоги сигналу у Кубку Радянського Союзу. Організатори запевняють, що їм є чим здивувати рівненських любителів спідвею. Змагання незвичайні. Командні 4 команди, які свої траєкторії схрещували у 80-ті роки. Це сигнал місто Рівне, Полтава, Шахтар Червоноград та команда, яка передала переможну естафету сигналу, це райдуга місто Рівне. І у цих змаганнях стартуватимуть і ветерани, і юніори, і дорослі українські спортсмени, а також легіонери з Польщі, причому доволі сильні. Це Томаш Гжановський, Павел Месенц, Станіслав Бужа та Едвард Мазур. На рівнян чекає 20 заїздів та кубок з мотокросу. Відбудуться змагання на мототреці у суботу, 29 липня, початок о 17-й годині. Андрій Опанасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.